Коли йде говорити з управителем Стисличем чи одержати гроші, гримає кулаком об стіл, кривиться. Видно, що вони приводять пана Севастіяна до крайності. То я надумав справу прослідкувати. Може, чимось міг би допомогти. Пан Севастіян до мене добрий і справедливий. Добрий і до всіх, що з ним працюють. Та якась жура найшла на нього, чи якесь лихо. Правда, я й не бачив, коли приїхав той чоловік, але як запримітив величезного чорного коня на подвір'ї, то й зараз поліз на дерево. Та й побачив того рудого гостя, чи замовника. Щось вони оба говорили, щось писали, торгувалися, сперечалися. Та в кінці пан Севастіян був удоволений, випроводив того чоловіка на подвір'я. А той сів на коня і як майнув, то навіть не чутно було цокоту копити. Що ти думаєш, Гриню, що це таке? Тобі хіба привиділось щось, сумнівався Гринь. Не лазь по деревах, бо ще впадеш. Якби тебе спостеріг пан Севастіян, то нажене на чотири вітри. І що тоді будеш робити? Маєш тут науку, маєш де мешкати, що їсти. Правда, ще мусиш працювати, але таке робить кожний, хто вчиться. Не шукай собі гудза. Краще ходім до дідуся на хвилинку, щось поласуємо. І побіг. То вже і Вась не мав можливості щось більше говорити про свої побоювання, сумніви, здогади. І Вась справді журився. Та цікавість перемагала розсудок. Дальше пильно слідкував за всім, що діялось навкруги робітні і навкруги пана Севастіяна. Спостерігав таке, чого інші навіть не завважували. По кількох днях одяг для хлопців був готовий. Тепер оба виглядали на справжніх учнів дзеркального ремесла. До праці вдягали на себе хвартухи, як годиться членам цеху. Незадовго, сказав пан Севастіян, вмурувати новий, досить великий котел, підігріваний з долини. Там став розтоплювати срібло з усякими домішками. З того творилася досить густа маса. Гуті вилили і привезли до дзеркальні великі пласти якогось спеціального скла. Так почалась робота над новим зовсім видом дзеркал. Оба хлопці називали ці дзеркала веселицями пана Севастіяна. Скло було грубе, кришталеве. Спадисті, скісні боки розломлювались веселчастими барвами. Хлопці, а ніхто інший, не бачили, що такого додавав до тої мазюки пан Севастіян. Вони мали пильнувати вогню, щоб рівно горів, мішати ту мазюку пильно та постійно, цілісіньку добу або навіть дві чи три. От і мусили хлопці змінятись годинами. Коли один спав, другий мішав. Однієї ночі Івасева черга була мішати та підкладати дерево під котел. Гринь тоді спав. Івась схилився над котлом, поправляв поліна на вогні, коли почув голоси. Це пан Севастіян щось переговорював з паном Бійським. Викрикали гнівно один до одного. За хвилину замкнулися двері робітні. Івась далі підкладав дрова, мішав мазюку, пожалів ще Гриня, не будив його, поки не стало сіріти. Якось не завважив, коли то вийшов з кімнати пана Севастіяна пан Бійський. Був невдоволений із себе, хотів знати, чим закінчилася сварка чи перепалка. Певно, сидячи за піччю, дещо здрімнувся. Пішов будити Гриня, як у тій же хвилині вийшов з робітні Севастіян. «Хлопці, думаю, що досить, вже готовий. Ідіть же додому. Як виспитесь, приходьте, тоді побачимо, чи ще треба варити». Відчинив двері та випустив їх, наче птахів, на волю. Хлопці побігли чим швидше, бо таки зараз пірнути в ліжко та спати, спати. Надвечір прибіг Гринь до гостиниці, збудив розіспаного Івася. «Пора нам іти та подивитися до робітні», – заохотив Івася вставати, вдягатися і бігти до праці. Під котлом горів вогонь, якийсь дивний сопух стояв у робітні. Сам пан Севастіян мішав пильну мазюку. Казав ще хлопцям підкласти кілька полін і знову.
Зеркала замовив один дуже багатий князь до свого замку. Ще минуло декілька тижнів, праця над дзеркалами не вгавала. Пан Севастіян то пильнував майже вже готових люстер, то йшов до гути видавати потрібне для дальших замовлень скло. А що мав окремі ключі до всього, то йшов тоді, коли йому вигідно, часто пізнім вечором. Івасеві знову кортіло слідкувати за майстром, тим більше, що не було чого якраз поспішати з мазюкою, коли ще скло не вилите. Крутився по лабораторії невдоволено, бурмотів собі підніс, бо чомусь пан Севастіян, якби забув про цілий світ, бо люстра тільки та люстра. Гринь займався якраз позолочуванням чи посріблюванням рамок до невеличких ручних дзеркалиць. Весело йшла робота, челядники приспівували собі про венгерко і люстерко. Гринь урешті став почуватися майже дорослим. Казали йому, що за декілька місяців перейде вже у стан челядника. На його думку, Івась ще не виріс досить. Дитинний, хоче гратися в бирича пластуна, хай би тримався своєї фізики чи хемії, чи ще чогось там. Івась вважав, що йому конечно знати і ствердити наочно різні прояви людського життя і праці. Та чому ж мав би не прослідкувати того, що, власне, робить пан Севастіян? Поки ще не зла погода, буде стежити за Севастіяном. Як же інакше може збагнути всі тайні секрети фізики, виливання скла, хімічний склад дзеркальної мазюки? Ну ж Севастіян не захоче ділитися ні з ким своїми таємними способами. Ні, таке треба йти, хоча пустився дрібний дощик. Тихо підбіг Івась під гуту, добрався до котлівні, де варилося скло, заховався за дверима. Двері напіврозчинені. Чутно, як Севастіян переговорює з управителем Стисличем. Балачка набирала щораз гострішого тону. Севастіян на чомусь наполягав, Стислич викручувався. Говорили сюди й туди, йшлося про якісь недоплачені гроші, що вже склалися у досить велику суму. Та якось, видно, договорилися, бо навіть засміялися оба. Начебто дзвеніли чарки. Івасеві знудилося стояти поміж дверима, вийшов на двір та глянув крізь вікно. Стислич якраз відчіпляв собі від пояса вишуканий кинджал, з яким ніколи не розставався. «Певне, добили торгу», – подумав Івась та пустився бігцем додому. «Чого мені тим журитися?» – потішав сам себе, вже майже засинаючи. Так минали дні за днями у праці над дзеркалами. Нарешті дзеркала готові. Пан Севастіян майже не виходив зі своєї робітні. Іван бачив його досить рідко, навіть і в гостиниці. Але кухарчуки казали, що ночував. Часом приходив аж над ранком, тоді спав майже увесь день. Не кликав Івася на науку, не посилав нікуди, то Івась крутився у робітнях, робив усе, що казали майстри. Післав, отже, якийсь-то майстер Івася до канцелярії. Треба повідомити князя, що дзеркала готові, нехай приїздять княжі вози по товар. Головний канцеліст голосно нарікав, що і Стислич, і Бійський кудись собі виїхали до теплих країв, не сказавши нічого, а на нього спадає вся робота, навіть та, котра належить власникові чи управителеві. Бійського дорослі діти тут не живуть, жінка давно померла, двораки не скажуть нічого, щоб там що, все тільки пана нема, пан виїхав. Стислич і так тут не проживає, лише доїздить, часом верхи, часом повозкою. Кудись теж повіявся. Як так будуть далі робити, то розвалять таке добре підприємство зовсім. Що за люди тепер? Стали мати більше щастя, як розуму, нарікав канцеліст до своїх писарів і підписарів. Вийшов до Івася та сердито промовив. А скажи-но там тому панові Севастіянові, що наш посланець від'їде вже за яку годину звісткою до князя. Коли приїдуть, питаєш? Може, за тиждень-два. Хай все буде приготоване, загорнене. Як він хоче ті свої люстра перевозити, не моє діло. Якщо приїдуть надвечір, хай візьме належність, а зі мною розрахується пізніше. І грюкнув дверима.
Як хтось не довіряв, їхав до Львова. Там усяке можна замовити, купити, виміняти, продати. Можна теж довідатися, чи справити чесно. Пан Севастіян вийшов на подвір'я та привітався з паниськом, що притримував торбу обома руками. «Як маєтеся, пане Вікентію? Прошу ближче. Відпочиньте трохи. Тоді розрахуємося, а візники завантажать люстра. Маю готових 6». Усміхався якось облесливо до того скарбника чи того платничого. Хлопці переглянулись, говірливий Гринь не втерпів. «А де яка цяця? Що ж тут за така велика особа той Вікентій? Яке збите яйце чи що?» – прошепотів до Івася. Івась чомусь стрепенувся і зморозило його. «Може, не тра так говорити? То їсть виглядає кепсько. Гриню, я чогось боюся», – відшепнув. За той час злізли з возів візники, ними зайнявся кухар, що якраз починав роздавати страву робітникам. У великих сінях сиділи при столах майстри, підмайстри, челядники і учні. Сіли й оба хлопці, які самі не свої. Мовчки вдавали, що їдять, не смакувало нічого. Дивувалися, що всі інші заїдали, весело розмовляючи. «Несмачне якесь», – кривився Івась. «Несмачне», – притакував Гринь. А це вони оба чомусь дуже хвилювалися. Ледве досиділи до кінця обіду. Перші встали і пішли. На подвір'ї зустріли пана Севастіяна, котрий кудись направився йти. «Прошу, пане, що маємо робити?» – питалися. «Чи помогти гостеві?» «Ні, не треба. Гість утомлений спить. Ідіть до гути, дістаньте ще 6 скляних плат таких самих. Чекайте на мене тут. Будьте тихо, щоб пан Вікентій виспався», – наказав хлопця. І пан Севастіян побіг у напрямі міста. За якусь годину повернувся назад. Лице його було сіро-зелене, капелюх насунув на очі. Хлопці чекали перед будинком, похвалилися, що все замовили, скло ось зараз привезуть. «Хлопці, йдіть працювати до великої робітні, мені треба спокою на розмову», – твердо звучав наказ Севастіяна. Хлопці пішли. Там майстер дав їм міряти скло, прикручувати якісь-то шрубки. Час минув, звечоріло, пора йти додому. Івась чомусь дуже хотів знати, що діється в робітні Севастіяна. Тим більше, що бачив, як на возах примостили готові дзеркала. Візники взяли вішки в руки та й поїхали, куди їм дорога. Якось не завважив між ними того пана Вікентія. Підбіг по сходах до Севастіянової робітні, там світилось. Чув голосну розмову, та не розібрав слів, говорили якось інакше. Певно, ще підуть до гостиниці на пиво чи вечерю. Той Вікентій поїде балагулою завтра. Ще покрутився сюди-туди, вже й останній челядник вийшов. І чого то Івасеві турбуватися не своїм ділом? До чого здалась його надмірна цікавість? Невдоволений поплентався до гостиниці на своє комірне. Перекинувся декількома словами з кухарчуками, ще щось хлепнув, та не смакувало. Навіть червонобоке яблуко не вспокоїло його. Вже Василь погасив світло, та Івась ніяк не міг заспокоїтись. Коли в кінці зовсім зморений заснув, якісь страшні сни мучили його. Чарівники на мітлах, дідьки з вилами, величезні лилики, що прилітали і скиглили, пробуджували його щоразу. Сам собі не вірив, що ніч може бути така довга. Вдосвіта встав, умився, навіть не хотів випити молока, ані з'їсти куска хліба. Побіг до робітні, дуже поспішав, хоч ще було зовсім рано. Мусів ждати, бо ще навіть не отворили дверей. Перші надійшли майстри, потім підмайстри й челядники. В кінці появився заспаний Гринько. Нарікав на недоспану ніч, бо й йому снилися якісь страховиська. То вже оба ждали на пана Севастіяна довший час. Таке бувало досить рідко. Нарешті появився Севастіян. Виглядав, як чорна хмара. Не відповідав на привітання і побіг до лабораторії. Певно, йому також не спалося, а щось страшного приснилося, не втерпів Гринь. «Не беленди такого, Гринь, перестань, я увесь тремчу», – просився Іван.
Як тільки вернувся зі Львова пан Севастіян, наказав робітникам братися шпарко до роботи із дзеркалами. Конечно поспішати. Сам навіть помагав то краяти береги, то накладати мазюку, то сушити ручними віялами. Робітні було тихо, всі наче води в рот набрали. А може турбувалися разом зі своїм начальником. Хлопці носили відрами мазюку, не всю нараз, бо ще гарячою треба мазати скло. Так минув день один, другий, третій. Дзеркала чогось не сохли, як звичайно, але по четвертому дні заблистіли повною красою. Відбивали прекрасно, навіть сказати б, кожний виходив дещо кращий, поставніший в тому дзеркалі. Всі відітхнули, побачивши таке вдале діло. Одинокий Севастіян дивився з-під нахмурених брів і навіть не усміхнувся. Минуло так два дні. Знову поїхав пан Севастіян до Львова. Був там хіба з тиждень. Хлопці вичікували кожного дня під лабораторією, не дуже хотіли працювати при кришталевих свічниках. Ці свічники красуються дармовисами, на те вживається відрізки від дзеркал. Легко тут скалічити палець або прищепнути дрібними дротиками, хоча працюєш у шкіряних рукавицях. «Кобито я міг вже знову займатися рахунками, дослідами», – мріяв Івась у голос. «Е, коби день минув, нудно без господаря», – додав свою клопітливу думку Гринь. «Бурмило той наш пан Севастіян, але без нього ніяк не йде робота». На тому погодились оба і далі різали собі пальці при свічниках. Івась чомусь біг кожного полудня до гостиниці. Коли, звичайно, приїздив диліжан, себто балагула, хотів, конечно, бути першим, хто побачить пана Севастіяна. Нарешті приїхав одного дня пан Севастіян, мав у руках торбу, подібну до торби того Вікентія. За Севастіяном виліз із балагули якийсь молодий ще чоловік. Він теж мав у руках тяжку торбу. От тепер вже не покидали Івася думки про Вікентія. Задумав, отже, приглянутися ближче, коли Севастіяна не буде в робітні. Пішов ввечері додому, але постановив повернутися, вилізти на дерево, відкрити вікно до лабораторії та простежити справу докладніше. Як загадав, так і зробив. В лабораторії одначе світилось, хоча на вежі вже вдарила 12-та година. Це не спинило Івася. Виліз на дерево, глянув крізь вікно. За столом сидів пан Севастіян. Навпроти нього стояв отой молодий чоловік, що приїхав із Севастіяном. Сперечалися оба, вимахували руками, кричали. Івась не міг докладно розчовпати слів, бо ж вікно було замкнене. Та по хвилині пан Севастіян трішки відхилив вікно, видно, стало йому душно. Івась придивлявся пильно, деякі слова виразно чув. «Нечесно», «нещире срібло» були слова Севастіяна. «Яке дістав, таке даю», – огризався той. «Всі приймають такий гріш». «Давайте, що маєте», – злісно закінчив розмову Севастіян. Івась завважив, що пан Севастіян поправляв чомусь халяву свого чобота. За халявою блистів кинжал управителя Стислича. Івасеві думки закрутилися, мов каруселя. Пан Севастіян витягнув з-поза книжок на полиці пляшку вина чи запіканки, поставив чарки. Молодий незнайомець тягнув з-під стола свою торбу, вибирав звідтіля мішечки з монетами. Складав монети по 10 штук у стовпці. Пан Севастіян перечислював, вкладав у свої мішечки та в свою торбу. В кінці подали один одному руки, пан Севастіян налив у чарки приготований напій. Стали пити. Гість уже третю чарку пив, а пан Севастіян ще й першої не закінчив, але доливав пильно до чарки гостя. Видко, що напій був добрий і міцний. Скоро в плясті нічого не залишилось. Гість лежав непритомний під столом, а пан Севастіян сидів у кріслі, начебто дрімав. Та схопився нараз швидко, витягнув із-за халяви кинжал та й підрізав гостеві жили на обох руках. Підставив під руки скляні посудини, щоб туди спливала кров.
Кров злив до колби, долив якоїсь хімікалії, підігрів, перепустив через реторти, злив до окремої плящинки та сховав поза книжки. Майже непритомний, і сунувся Івась з дерева, не то ліз рачки, не то підбігав, та якось добився додому. В гостиниці два кухарчуки вже встали, щоб готувати сніданок. Дивувались, де був дотепер Івась. Івась мовчав, то скиглів, то схлипував. То вони його роздягнули, при тому завважили, що палав гарячкою. Закликали господаря. Той сказав напоїти Івася зіллям, покласти в ліжко під перину. Що вони й зробили. Ще один сів біля ліжка та змивав Івасеві чоло. Лежав Івась майже непритомний у високій гарячці кілька днів. Пан Севастіян подивився зараз на другий день, приніс якесь зовсім інше зілля, щоб напувати. Заглядав щодня. Прибігав теж Гринь, приніс Івасеві свіжого меду від дідуся. Потрохи-трохи Івасеві полегшало. Та за той час настала вже пізня осінь. Листя впало, цяпотів дощ, похолоднішало. Якось знову прибіг Гринь провідати хворого. Та як розповідав про нову дуже добру мазюку і працю біля дзеркал, то Івась наново розгарячкувався. Зближалося до зими. Робота коло люстер пана Севастіяна не припинялась. На додаток робили ще якесь незвичайно велике дзеркало. Теж для того самого замовника. Гринь розповідав Івасеві про філігранову раму, над якою працював разом із головним майстром. Захоплений був своїми успіхами, не було в нього часу на довгі посиденьки з Івасем. Знову минув тиждень. Івась потроху почав вставати, трішки навіть виходив, але ще далеко було до повного здоров'я. Дуже хотів розповісти Гринєві про те, що сам на власні очі бачив. Не було, одначе, в гостиниці якогось спокійного місця на таємну розмову. «Гриню, прийди в таку пору, коли всі кухарчуки в кухні, може під час обіду, то могли б ми тут собі поговорити. Дуже маю тобі щось розповісти, щось з тобою порадитись», – просив Гриня. «Добре-добре, постараюся прийти в середу, коли маємо довший полуденок. Скажу майстрові, що хочу тобі купити гостиниць, аби ти швидше одужав», – приобіцяв Гринь, більше зі співчуття, як з цікавості. Настала середа, випогодилось. Надбіг Гринь, не міг скорше, бо якраз викінчували ніжки до величезного дзеркала. Приніс Івасеві нову шапку від себе і від дідуся. Івась почав уже зовсім добре почуватися. Вдягнув шапку та набрав охоти вийти трохи на свіже повітря. Якраз вийшло сонце, стало тепліше, то оба сіли на перелазі. Івась дивився на Гриня прямо в очі. «Гриню, ти як мій брат, скажу тобі щось, може порадиш, що робити?» І розповів про свою страшну пригоду на дереві під вікном пана Севастіяна, про свої домисли і здогади. Гринь вважав себе вже дорослим, досвідченим. Не хотів щось таке повірити. «Тобі хіба ввижалося? Ти, певне, вже тоді був у гарячці», – пробував переконати Івася. Та Івась не поступався. Згадав про кинжал Стислича, суперечку з Бійським. От Гриня надумав, що ця темна справа завелика для них самих. Треба когось старшого, безстороннього питатися. Та не дідуся, дідусь і так дуже багато пережив. Ні, когось іншого. Тут прийшов йому на думку монах, отець Юліан, котрий допомагає старому хворому парохові у містечку. Отець Юліан почав провадити хор. Гринь ходить співати, а як Івась виздоровіє зовсім, то теж піде. Ще йому голос не змінився, буде співати у дискантах. Отець Юліан лагідний і спокійний, вивчений за границею, знає багато чого. Вже не раз помагав вирішувати непорозуміння поміж людьми, зокрема між цехами, поодинокими майстрами, челядниками і учнями. Хлопці постановили перестрінути отця Юліана в неділю біля церкви, представити йому справу і просити поради. Отець Юліан погодився зустрітися з хлопцями окремо, вечором, недалеко від робітні дзерка.
Отець Юліан мав деякі неясні питання. «Слухайте, хлопці, чи думаєте, що власник і управитель щось про те знають?» Гринь та Івась не бачили вже довший час жодного з них. Певне, у теплих краях грають в карти. Спокійні, що тут майстри роблять усе, що треба. Канцелісти рахують і записують, господарюють грішми і товаром чесно і розумно. Зрештою, є пан Севастіян, а він має кепське око. А так, кожний працює, дістає заплату, все інше байдуже. Тут Івась розповів ще про Стислича й Бійського та про свої здогади. Отець Юліан бачив, що справа зовсім заплутана. Що дійсне, що вигадане, скільки правди в фантастичних оповіданнях Івася, де сплелися пошана і вдячність до доброго майстра з цікавістю та бажанням пригод. Думав добру хвилю, тоді представив хлопцям свій план. Діло тут непросте. Треба довідатись і вияснити з усіх боків, а тоді будуть бачити, що робити далі. Отець Юліан поїде до Львова. Розвідає про пана Севастіяна, Вікентія, Стислича та Бійського. Там, напевно, знають більше про замовників, виїзди, виміну грошей. Хлопці нехай за той час стараються випитати місцевого міняйла про гроші. Найкраще те зробити, взявши свій власний гріш, а тоді він розговориться. Можна би теж питатися про науку золотницького ремесла. Кожний може змінити своє заняття, поки ще молодий. Варто би прочитати записки пана Севастіяна. Може, там щось буде, чим вияснилася б та Веремія. Треба поспішати, щоб не прогавити діла. Поїхав отець Юліан до Львова, розпитував тут і там, відвідував різних людей. Щось довідався відразу, на деякі відомості треба було почекати. В міжчасі хлопці підчікували, коли вийде з лабораторії пан Севастіян, щоб можна було заглянути в його записки. Але він там сидів майже постійно, мабуть, і на ніч не виходив. Не вдавалося, отже, хлопцям із тим завданням. Зате в містечку мали добрі успіхи. Розвідували тут і там, у кого найкраще виміняти гроші. Їм показали того міняйла, що добре знався на грошах, був теж якимсь нібито золотником. Гринь узяв своїх кілька монет, що мав від дідуня, це були гульдини. Мав теж одного дуката. Івась мав тільки ті два срібні таляри, що Пилип Весельчак всунув йому в кишеню на прощання. Оцей міняйло, до якого хлопці пішли, справді добре знався на грошах. Притому любив багато говорити, нахвалятися своїми знайомствами. Хлопці спершу випитували про золотництво, дорогоцінні камені, срібні філіграни. Івась мав нагоду показати своє знання хемії. Гринь ставив чисто практичні питання. Так розговорилися, що й довідались про монети, які приносив пан Севастіян до перевірки. «Я казав вашому майстрові, що ті монети підроблені, срібло нечисте, золото мішане майже на три чверті». «Він мені не вірив, поїхав до Львова, але там те саме сказали». «Обшахрував його той посередник Вінкентій, посланець від князя. Кажуть, що він десь пропав по дорозі, ніколи не повернувся додому», – розповідав хлопцям Міняйло. «Нечесне те все, от що». Потім пригадав собі, що хлопці питали про науку ювелірства. «Ага, якби котрий з вас хотів учитися ювелірства, раджу їхати до Львова. Я сам учнів не приймаю, та в кінці не займаюся тим. Якісь дрібні направи, то все», – говорив далі, ще й обіцяв дати поручного листа. Так от хлопці й принаймні дещо довідалися. Отець Юліан привіз зі Львова деякі вістки. Львівські приятелі обіцяли ще більше розвідати. Досить того, що й той другий посланець князя не повернувся назад. Ніхто й не дуже дивувався. Говорилося, що князь недобрий до своїх людей, то тікають від нього куди хто може. Діло було непросте. Отже, отець Юліан постановив утаємничити ще й начальника міської варти, вислуженого вояка.
Дзеркальні праця продовжувалась. Івась пильно приходив до лабораторії, бо пан Севастіян знову взявся вчити його. Гринь помагав при обрамуванні того величезного дзеркала, що його замовив князь ще торік. Ось-ось буде готове. Якогось дня Івась знайшов частину записок пана Севастіяна, та не міг відчитати, бо були написані на задгудзі. Таке треба читати при помочі дзеркальця, а не було на те ніколи нагоди. Пан Севастіян майже не виходив зі своєї робітні, сидів день та ніч. Уже запахло весною. Одного дня над'їхав посланець від князя з листом. Пан Севастіян загадав, щоб за тиждень дзеркало було вичищене, приготоване до перевозу у великій пласкій скрині, що була тільки для того зроблена. Для перевозу свічників було приготовано окремі скрині. Ось і над'їхали вози від князя по велике люстро пана Севастіяна, та ще й по свічники. Окремо мав приїхати скарбник зі своїм помічником. Панові Севастіянові це не подобалось, але не подавав виду. Зарядив, щоб візники і коні декілька днів перепочили, поки примостять скрині на возах, коли врешті появиться платничий. Сподівався його коли-небудь. Вичікував у лабораторії або у дзеркальні. Хотів похвалитися своєю роботою, показати дзеркало в повній красі. Дзеркало було справді чудове, показувало прекрасно. Бережки світилися веселкою, срібні рами розквітали фантастичними сплетавими листя. Звичай вимагає, щоб не купувати кота в мішку, отже треба показати товар. Крім того, годиться випити могорич та перекусити, коли вже доб'ється торгу. Про все подбав пан Севастіян. Чи же знається на звичаях та обичаях. Чекав з дня на день, коли над'їде скарбник князя. Івась і Гринь теж нетерпеливилися. Договорилися з отцем Юліаном і Медовичем, що як лише буде звістка про приїзд платничого, будуть вижидати під вікнами лабораторії. Провідник Балагули привіз записку, що скарбник приїде раннім диліжансом в суботу. Та Івась чомусь дуже непокоївся, побіг до отця Юліана в п'ятницю ввечері та просив, щоб зустрінулись таки зараз, мовляв, йому снився страшний сон. Покликали ще й Медовича. Розуміється, що й Гринь був. У робітній в лабораторії Севастіяна світилось. Він, мабуть, теж сподівався чогось. Але чого? Хлопці засіли на деревах, у кущах примостились отець Юліан і Медович. У великій робітні пан Севастіян засвітив новий свічник, що сотками відблисків засяяв у великому дзеркалі. За якусь хвилину закрив Севастіян дзеркало великою плахтою, сам неспокійно крутився туди й сюди. Неспокій розгорнувся всюди, займав думки і серця, волосся ставало дубом. На дворі чомусь похолодніло, зірвався північний вітер. Івасеві здавалося, що на дорозі, яка вела до Гути, бачив двох верхівців на величезних конях. Хто це може бути? Скарбник князя? Чому так поночі? Мучили Івася ще й інші думки. Як розв'яжеться та вся несамовита затія? Що зроблять з паном Севастіяном, коли вийде вся правда наверх? Жаль Івасеві того дивного, при тому доброго, мудрого і справедливого майстра. Пощо було Івасеві вмішуватися в це дивне і страшне діло, котре, напевно, приведе до якогось великого нещастя для всіх? Що станеться з робітнею? Куди дінуться ті люди, що тут мають працю? Чи ще якийсь порятунок для пана Севастіяна? Що, як справдиться те, що дотепер заважав Івась? Як зміниться доля самого Івася? Куди подіється і куди постелиться йому незнана дорога? Якраз заїхали на подвір'я на чорних конях ті два верхівці, що їх Івась спостеріг. Один із них мав велику торбу. Видавався Івасеві знайомим, тільки звідки? Десь бачив уже те гостре лице. Хіба, може, колись у цирку? Ні, це було досить недавно. Не міг ніяк нагадати, ніяк не міг. Гринь шепнув Івасеві: «Дивись, яка велика торба, повна золотих монет, але який?»
«Щось тут не до ладу», – думав отець Юліан. Дуже займала його ця дивовижна справа, що, певно, принесе багато клопоту і жаху. Навіть як те все, що оповідають хлопці, тільки вигадки, а те, що говорили у Львові – людська злоба. Якщо правда, то пан Севастіян – великий злочинець, вбивник, душогубий грішник. Якщо ні, то хлопці вигадливі брехуни, хочуть відв'язатися від праці при дзеркалах. Може, воліли б робити щось інше, але чому мали б так очорнювати свого господаря і майстра? Чи так, чи сяк, не виглядає це добре. Радше дуже-дуже погано. Начальник варти, недавній вояк, бачив тут багато чого підозрілого, неясного. Ніщо не держалося разом. Хто тут винен? Шахрай-скарбник? Чи, може, й сам князь? Злочинець? Чи божевільний отой непевний тип, пан Севастіян? Де є старий Теодор Бійський? Куди заманулось поїхати якраз тепер Денисові Стисличу? І чому обох нараз нема? Хіба так провадиться підприємство? Ніхто нічого не знає. Такого чогось йому не траплялося. І що мав би він вартовий порядку в місті робити з тим цілим непевним ділом, якщо це правда? А що, як неправда чи вигадка? Віддати до посадника міста чи до суду? Та що там? Спершу треба діло прослідкувати. Так-то кожний із тих оборонців правди сидів та думав своє. Тим часом прибулі чужинці не прив'язували коней, лишили так на подвір'ї. Хіба гадають коротко бути? Як же це? Та ж гроші треба перечислити. Чужинці увійшли так тихо, що пан Севастіян аж стрепенувся, як їх побачив. «А, це ви від князя, від замовника. Прошу ближче, подивіться на готове дзеркало, щоб знали, за що платите», – запрошував пан Севастіян, примовляючи улесливим голосом, ще й вклонявся. За вікнами сиділи тих четверо, ніхто не ворухнувся, пильно дивилися і слухали, що в робітні діялось. «Прошу на перекуску, покажу вам люстро, коли вип'ємо по чарці моєї наливки. Дуже добра вдалася», – не вгавав пан Севастіян. За вікном Івась пізнав у тій хвилині того рудого чоловіка. Це той нічний гість, що колись давно був тут, приїхав на чорному коні, котрому не цокотіли копита, – шепнув Гриневі. «Що тут буде, падоньку?» – волосся стало дубом. Рудий відмахнувся від Севастіянових припрошувань. «А, то ми сьогодні хочемо вас напоїти», – вийняв з торби пляшку і чарки. «Пийте, як бачу. Не пізнаєте мене?» З-під нахмурених брів пронизливий зір, наче вколов Севастіяна. Впхав Рудий Севастіянові чарку до рук. Севастіян затрусився. Чарка вихлюпувалась у тремтячій руці. «Чому вже тепер приходите?» Не було такої домови, начебто оборонявся пан Севастіян, при тому не підносив чарки до уст. «Усе сповнено, самі знаєте. Пийте, і то зараз. А тоді покажіть те ваше люстро», – наказав другий гість. На його голові була дивна шапка, ніби з рогами над чолом. Пан Севастіян затрусився, скривився. «Мені вже все одно», – вихилив чарку. «А люстро ось тут, прикритим яким покривалом, щоб не порушилось». Одним рухом відкрив дзеркало. Дзеркало було зовсім темне, не відблискувало світлом свічника, не показувало відбитки людей. Пан Севастіян увесь збілів, затрусився. Тоді другий гість зняв свічник із гачків та жбурнув у дзеркало. Дзеркало розкололось надвоє впоздовж. Звідтіля вийшли чотири темні постаті. Були це Вінкентій, молодий посланець, Теодор Бійський та Денис Тислич. Усі чотири, що мали щось до діла зі Севастіаном. Чи, може, Севастіян мав з ними порахунки? Відвідували пана Севастіана та й пропали? Взяли вони пана Севастіана попід пахви і ступнули там, де розкололось люстро. У тій хвилині зникли, наче б їх не було. У темені не було нічого більше видко.
Отець Юліан тихо сказав: «Ходімо до церкви, пересидимо до ранку. Тоді побачимо, що ява, а що сон, бо й сам не вірив своїм очам». Начальник варти завдав собі зомлілого Івася на плечі, взяв Гриня за руку. «Ходімо, як каже отець». Теж не знав, де дійсність. У церкві поклали Івася на лавку, Гринь скулився і сів поруч. Отець Юліан засвітив свічки, став відправляти полуношницю, вартовий підспівував. Руки тряслися отцеві, та по якомусь часі заспокоївся. Мабуть, від слів молитви заспокоїлися хлопці, відпружився й Медович. Як отець Юліан побачив, що його супутники позасинали у крилосі, той сам сів і здрімнувся на якусь годину. Від перших променів сонця пробудився Медович, піднявся із крилоса. «Пора нам іти», – проказав голос, бо якраз у тій хвилині упритомнив собі весь клопіт. То вони встали, швидко побігли до робітні дзеркал. Побачили, що справді люстро розкололося надвоє. Лежали розсипані дрібними скалками по всій великій кімнаті куски кришталевого свічника. На землі мертво скулився пан Севастіян. Губи мав зовсім чорні, наче попалені. В руках тримав свої записки. Під розколеною дзеркала вигоріла глибока яма. Там на дні блищали золоті та срібні монети, великий перстень Теодора Бійського та кинджал Стислича. Тяжко описати, що діялось того ранку. Та й не тільки того ранку, а довший час. Мало хто переживає такої суматохи, безпорадного страху, що їх мусили перейти ті, котрі працювали в гуті і дзеркальні. Але й усі мешканці містечка та сусідніх сіл були вражені до живого. Посадник міста і Медович старалися заспокоїти людей, поки не виясниться хоч щось у цьому великому нещасті. Отець Юліан старався дати якийсь лад передусім у канцелярії гути. Допомагав йому, як не диво, Івась, що виявився дуже зрівноваженим і дозрілим хлопцем. Гринь займався дідусем, бо той дуже підупав, мало було надії, що одужає. Усе змінилось. Було знати, що йде до гіршого. Коли вдалося відчитати записки пана Севастіяна, вийшло наяв, що він справді убив тих четверо людей, спочатку напоївши їх затруєною запіканкою. Стислича і Бійського вкинув до розтопленого скла, Вікентія і молодого посланця до дзеркальної мазюки. З кожним із них мав свої порахунки. З Бійським і Стисличем знався здавна, та вони його не впізнали. Замолоду Бійський викрав був наречену Севастіяна, зганьбив її, то вона відібрала собі життя. Стислич тоді помагав Бійському, а тепер ошукував на кожному кроці, не платив за домовою, ще й відтягав за вигадані видатки. Вікентій молодий платничий крали справжні монети, а платили підроблюваними. Щоб помститися за всі кривди, Севастіян викликав собі чеського чорнокнижника-алхеміка Краля, приобіцявши йому заплату золотом. Та те золото було нещире, бо монети були підроблені. Краль навчив Севастіяна, як затруїти запіканку та як позбутися мертвих. А тоді приїхав зі своїм помічником Дідьком на пекельних конях по заплату. Страшна помста залишила за собою страшну руїну. Минув довший час, поки вдалося якось справу закінчити. Від того не стало нікому краще. Сини Бійського наказали замкнути підприємство, робітників відпустити, спалити будинки гути й дзеркальні, а те місце заорати. Розуміється, перестала працювати пісківня, вже не треба було піску ні для будов, ні для виробу скла. Майстри, челядники та учні опинилися без праці. Може, ще хто надіявся на щось доброго, але так не сталося. Зовсім випадково вияснилася ще одна заковика, що не давала Медовичові спокою. Стислич і Бійський їздили верхи на своїх власних конях, рідко повозками. Де поділися коні? І чому ніхто з канцелістів не виявляв якоїсь цікавості?
ледве притрушені землею. Переляканий, прибіг до містечка, сповістив Медовичеві, отже пан Севастіян ще й коней вбив, і торби закопав, щоб замести за собою сліди. Де стояли будинки гути і дзеркальні, було розоране поле. Та дуже швидко виросли там бур'яни, кущі бузини. Таке місце, як розповідають люди, що на таких справах знаються, добрий сховок для всякої нечистої сили. Гніздилися там ласиці, сови і гайвороння. Люди боялися й глянути в той бік. Князівський посланець, який приїхав зараз же на другий день по смерті Севастіяна, розуміється, не заплатив нічого, а ще грозив судом. Було чого, бо у тому самому часі порозколювались усі люстра. Тож треба було заплатити відшкодування та ще й перепросити. Без Гути містечко стало порожніти. Першими виїхали майстри й челядники у пошуках іншої праці. Дальше, один по одному, купці, міняйли, ремісники. Незабаром помер старий дідусь Гриня, потому за кілька тижнів хворий парох. Господар гостиниці перебрався в іншу околицю разом з усією челяддю. Не приїздила балагула, бо чого? Вже не треба було посадника, коли містечко перестало існувати, ані міської варти, не було кого сторожити чи давати чому лад. Літо вдалося дуже буремне, від громів згоріла одної ночі церква та ще кілька будинків. Так і прийшла пора виїздити і останнім недобиткам, як казав Медович. Виїхали канцелісти зі своїми книжками та рахівницями, забрав їх один із синів Бійського. Медович і отець Юліян виїхали останніми та взяли з собою зовсім осиротілих Івася та Гриня. Медович поїхав провідати свою рідню, може щось там трапиться йому. Отець Юліян забрав хлопців до свого монастиря в Новосіллі. Він добре знав, що таке сирітство. А хлопцям треба спокою і відпочинку, поки він влаштує їх у Львові в науку. Коли прощалися, Медович обіцяв, що дасть про себе вістку хоч би там що. Справді бажав собі відійти якнайдальше від того проклятого містечка та почувався до обов'язку якось пам'ятати про отця Юліана і хлопців. Усіх їх, мабуть, назавжди злучила доля. Коли виїздили, знову знялася страшна буря. Їхали найманим возом, на щастя, вкритим. Медович провадив коні, оглядався, як у те місце, де стояло містечко, один по одному вдаряли громи. От так ще того самого року згоріло дощенту веселе містечко, що мало назву Теодорівка. Густо виросли там осики і вільхи, засіялися будяки, лопухи, кропива і лобода. Це оповідання написав брат-архівар Іриней Путятич. Дещо справив, дещо додав наступник брата Іринея Тимотей Линевич. Усе списано так, як відбувалося, як розповідали ті, що там були. Юліян. Гілля до гіллі притуляється, листок до листка пригортається, милий з милою розмовляється. Народна пісня. Беруть участь. Немовля в кошечку. Знахідько Юліянчик, пізніше отець Юліян. Отець ігумен Ігнатій Берловський. Брат-архівар Іриней Путятич. Брат-інфірмар Паладій. Брат-каменяр Ізидор. Брат-учитель Кирило. Микола Гудима, лікар. Дмитро з Дубини Дубинський. Його брати-близнюки Клим і Карпо. Його сестра Слава. Старий Петро Загоря Стрелісок. Його син Яким, одружений зі Славою Дубинською. Два середульші сини Єфрем і Софрон. Максим Загуря, наймолодший син. Івась Іванко, Гринь Олексин, Осип Медович, Ювеналь Дубинський.